входили. Невідомий об'єкт. Підпустили ближче вогнем, змусили його лягти. В тепловізор замітили, ну так як світло, що наближається до нас. Підпустили ближче, виділи постать чоловіка. Підпустили ще ближче, ну, біля того поля. Ну, вогнем почали попередили, бо здавався, будемо стріляти. До гори долів, він заляг. Потім викинули там в сторону нас гранату, ми ще попередили. Він заліг, не давали йому себе піднімати вогнем. Деякий час він сказав, що здається, підняв руки. Ми його підпустили ближче, ми тут ось сюди, і тут пов'язали, і здали спецслужбам. От вон його, тут, якраз тут вон його вже повністю положили, зв'язали вон, руки. Де сніг прим'ятий, там його положили. От тут його вже затримали і зв'язували. Ну, ми його підпускали ближче, що нас було тут немало. Нас тут досить, аби їх затримати. Дуже остаточно ми його положили, зв'язали і відправили в пункт прийому металобрухту. Сказав, що гражданський. Сказав, що невідомо, казав, що хотів просто пройти. Що мама в нього слабала. Мама в лікарні, але за питання, чого ти не йшов дорогою, а туди він виявився. Нічого внятного не сказав. Хотів провірити наші позиції, чи ми добре несемо службу, чи ні. Чи ми спимо. Ну, ви добре. Факт наяву. Ну, як виявилося. Результат на лицо, да? Представтесь, що як можемо вас... Це є наш пахан. Ні, ну позивний, якщо ім'я не хочете. Там. Позивний пахан. Пахан, а ви? Я паровоз, це наша башня. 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 Добру частину, він залишився один. Та ні. Ага. В тому випадку ми повинні вже немає надіватися, бо то... Що скажіть, що я вертаюся, я просто йду. Бачу, то роботу там. Ми з першого класу в місті. Не дай Бог мене не буде. Я через Київ вертаюся. Я вітаю, я вітаю.